I would say very disastrous, first of all, of course, for Ukraine, because Ukraine is in the core of it, it's the epicenter. But not only for Ukraine, it's, as we know, for Europe, and including even for Russia itself, because it fails to modernize, it fails to develop modern national identity and modern, acquire modern values and to transform outdated, antiquated empire into a modern nation. So it's also a problem. Of course, it's not my problem, but unfortunately we have to deal with this problem. It's very, very painful and painstaking way. I'd like to show you a couple of pictures if I manage to pass to this full screen. Let me see where is, just a moment, because I'm not very skillful in operating of Zoom. Screen share. I have screen share, and I have my PowerPoint. Okay. I'd like to show you a couple of slides which actually explain why I use this strange formula, Nova Nation. Nova Nation comes actually from the article of Jack Matlock. Jack Matlock was another diplomat who spent some time in Moscow and who also came to believe that he has some expertise on Ukraine. This, as I mentioned, is quite typical. Many people... Казав, це дуже типово і розповсюджено. Багато людей, які бували у Москві, які знають трошки російської мови, звісно ж, вважають себе експертами з України теж, спеціалістами і спеціалістками. Так ось він опублікував цю статтю за такою назвою. Бачите, назва тут є. Знову ж таки, у дуже видатному нью-йоркському виданні. І назвав це «Нідешня нація». Це було про Україну. Він намагався пояснити, чим є Україна. Сама назва, власне, відображає рівень його знань і компетенції, компетентності. Я... Бачите, тут кілька є цитат з цієї статті. Це дуже типовий підхід до нової, переважно невідомої нації, бо України не існувало на ментальних мапах переважної більшості людей. І раптом вона з'явилася, і я мушу пояснити, чому, і, відповідно, це пояснення було таким. Нідешна нація, нація ні звідки. Або ще було пояснення також, до речі, у New York Review книг, в нью-йоркському огляді книжок. Тут, ми бачите, є книга Абрахама Брунберга «Гидка нова Україна». Ось так от Україна виглядала з точки зору американських інтелектуалів. Гидка нова Україна. Чому гидка? Тому що на початку 90-х вона відмовилася, власне, просто відмовлятись ні за що від ядерної зброї. Єдиний інтерес тоді американців був саме ядерне озброєння. Україну сприймали лише з цієї точки зору, і більше нічого насправді їх не цікавило. І навіть ось такі видатні учені, такі як Ендрю Вілсон, також були дуже підвладні ось таким от інтерпретаціям країни. Це популярне було сприйняття. Його книга «Історія України» мала підназву, бачите, тут ліворуч, несподівана нація, неочікувана нація українці. Тож ця книга була переопублікована 4 рази, вже четверте видання, і лише оце от видання з'явилося минулого року без цієї підназви. Врешті українці для Ендрю Вілсона довели, що вони не такі вже й неочікувані, не несподівані. Нове видання книги Вілсона має нову назву, попередню він прибрав. Тобто історія, як люди стали нацією. Так тепер тут написано. Добре, досить про ці публікації. Тепер я спробую повернутися до вас безпосередньо. Погляньмо. Добре. Отже, якщо підсумувати, як я і згадував, ці імперські знання насправді мали дуже шкідливий вплив на розвиток багатьох країн, але конкретно, звісно, саме на Україну. Україна від цього постраждала найбільше. Імперські знання... Через них наша країна стала на довший час невидимою, і навіть коли з'явилася, вона, ймовірно, все одно мала, так би мовити,
зі своїм існуванням, так би мовити, змиритися. Що було зручно для Москви, бо Москва дуже добре вміла гратися цим міжнародним незнанням, маніпулювала не лише Україною, але й міжнародною думкою. Ми досі можемо бачити певні наслідки цих маніпуляцій. Тож, стосовно Перш за все, була невдача, неспроможність сприйняти Радянський Союз як імперію. Не вдалося передбачити її розпад. Ну і, відповідно, використати належні політики щодо пострадянських держав. В результаті політика Росія, перш за все, домінуюча політика, була шкідливою як для Росії, так і для України. Адже Україні, наприклад, відмовили у членстві в ЄС і НАТО, і Україну навіть не сприймали як одного з перспективних кандидатів, таких як Албанія, чи Північна Македонія, чи Боснія-Герцеговина, які тоді ще й не були державами, але все одно отримали суб'єктність у цьому процесі. І так само інші результати включали в себе інші наслідки імперських знань. Це, відповідно, також було в порівнянні із Росією, було таке собі західне примирення чи заспокоєння, політика умиротворення у порівнянні із Москвою. Україну сприймали за допомогою Москви як дуже корумповану, дуже дисфункційну, майже країну невдачу і країну із дуже розколотим суспільством, яка якраз на грані повного розколу і громадянської війни. І в результаті сьогоднішня стійкість, єдність України, життєздатність стала значною несподіванкою. Саме через те, що імідж сприйняття України було протилежним. І досі, навіть сьогодні, не так, є дуже багато, немає нестачі, власне, закликів, щоб українці пішли на перемовини, на компроміси, допомогли Путіну зберегти його обличчя, уникнути приниження, ніби це наша основна мета. Зберегти йому обличчя. Знову ж таки, дуже часто ці заклики кажуть професійні московські агенти, але є багато людей, які щиро виражають таку думку, які справді впевнені, що це цілком можливо. Тому що західна ментальність насправді дуже раціоналістична. Вони певні, що всі політичні гравці є також раціональними. Ми не можемо собі уявити, щоб вони були абсолютно ірраціональними, що дехто з них керується, наприклад, божевільними ідеями чи захопленнями, як, наприклад, ідеї глобального саме єврейського заговору і масонського заговору. Тож у нас є такі заклики, і дуже мало хто розуміє, що Україна, власне, веде антиколоніальну війну. І це також дуже важливо, тому що Україна, на жаль, не закінчила своє звільнення в 91-му році. Воно було відкладене, воно було заморожене. Україна не досягла емансипації від імперії, що чим, відповідно, вміло скористалася пізніше Москва. І, власне, крім того, ти ще й Захід трошки додав до цього, оскільки російська позиція вплинула на євроінтеграційний процес. І, ну, свій спосіб, шляхом постійного такого впливу. Тож, через ось ці значні імперіалістичні такі знання, імперіалістичні такі дані, чимало експертів не можуть розуміти, що ця війна не про територію, це не про НАТО, його розширення, не про там федералізацію, чи взагалі не про Крим, абсолютно, і не про багато інших речей, а про самобутність, по суті, перш за все. І, ну, і безумовно, про свободу, про цілісність, про, власне, деколонізацію. Українці це чудово розуміють, бо в дослідженнях, в опитуваннях українці кажуть, що вони будуть боронити, битися стільки, скільки це буде потрібно. І це не тому, що ми такі собі, такі націоналісти.
to suffer and to live і не тому, що ми там готові там жити в умовах постійного бомбардування. Ми це просто з того, що українці розуміють, що не може бути ніякого компромісу. Це або перемога, або поразка. Це така дуже трагічна і дуже очевидна ситуація. Втім, були ці виклики, і маємо якось їх відповідати на них, маємо якось відкидати це імперіалістичне знання, яке стоїть за цими закликами до перемир'я, до перемовин. І я хотів би отут привернути таку собі, знаєте, чи навести таку складну паралель із неспроможністю Заходу от зрозуміти ці режими ще з 30-х років минулого століття. І отут ви можете побачити цитату з New York Times. Цього разу це з New York Times, не New York Books Review. Це стаття, яка вийшла ще в 34-му році. Стаття дуже такого потужного професора, який дуже серйозно, от так само, як і сьогоднішні миротворці, от кажуть про перемовини. І от він так само казав, що, ну, можливо, ми маємо щось якось поговорити з Гітлером, тому що він же ж має бути раціональним, він має вже дійти якогось порозуміння. І, знаєте, могло б бути настільки смішно, якби не було так боляче. Це, знаєте, американський професор в 34-му році, який тоді ще сказав, що за рахунок ненависті до Гітлера і намагання діяти проти нього, євреї тільки підвищують жорстокість його політики. Тобто, якщо б євреї визнавали цю ідею расових підходів, якби євреї якось посилалися на почуття там правосуддя, то я думаю, що ця проблема була б вирішена більш ефективно. І я зробив скріншот з цієї публікації, і, до речі, там повний архів New York Times, зараз його можна переглянути онлайн. Тож ви можете скористатися посиланням і самі подивитися. Ось вам прошу, оце скріншот статті в New York Times. Можете ще раз прочитати. Це, бачите, дуже такі потужні аргументи від дуже потужного професора. І ще раз я хотів би підкреслити, що ці аргументи, вони дуже схожі на ті, що українці чують від інших, від різних західних, і навіть не тільки західних експертів, але експертів глобального півдня, умовно кажучи. Але то вже інша тема для розмов. Але от західний політичний клас, по суті, вони от постали перед тим, що вони потрапили під вплив цього імперіалістичного знання і так далі, через підручники, через цю систему, і вони якось схилилися до неї, вони поширювали ту інформацію. От вони не критично, власне, ставилися до цієї ідеї послідовності і наслідування. От Київська Русь, Московія, там Російська імперія і Росія. Хоча мова йде про відстань, там, да, історичну відстань у 500 кілометрів, у 500 років, та величезні відстані по кілометражу. Так от, ми маємо дійсно таке дуже складне завдання, оскільки ми маємо якось знищити ці імперіалістичні знання, бо які будь-які знання, це, знаєте, як їх можна розвінчати. І це от якраз завдання для інтелігенції. І мої американські колеги питали, а що ми можемо зробити для України? То, по-перше, треба переглянути навчальні програми, підручники. Треба попрацювати, власне, на своїй
землі на своїй стороні, тому що багато хто потрапив дійсно під вплив цієї російської імперіалістичної інформації, і її треба розвінчати, її треба знищити. Звичайно, ми маємо розвінчати ось такі посилання да, Росії на Київську Русь, бо треба, знаєте, як це як так само, як Румунію казати, що це що вона має щось якесь посилання до Риму чи щось подібне. Тим не менш, от воно дуже є популярно. Звичайно, маємо також складне завдання, бо треба переписати всю історію не тільки Росії, України і всієї Західної Європи, але й історію літератури, і більш критично підійти до класиків і визнати, що переважна більшість з них є шовіністами, там не тільки Достоєвський, а багато з них були українофобами. І це таке завдання для усієї інтелігенції. І також ми, безумовно, маємо визнати, що культура не має такої нейтральності. Це, знаєте, така достатньо поширена помилка серед інтелігенції, які не дооцінюють необхідність протидії російській культурі, да? Що культура має бути за межами політики, от як неначе як спорт чи щось подібне, що треба це деполітизувати. Але от тут я б сказав, що під час війни, знаєте, як немає, по суті, м'якої сили. Бо будь-яка м'яка сила під час війни, вона сприяє жорстокій силі, вона посилює, вона надає додаткові можливості, вона, власне, посилює цей режим. Тому що підсвідомо використовуються ці ідеї, що, ну, можливо, там десь щось неправильно, але, тим не менш, є висока культура. Можливо, там є злочинці в Москві, але ж там жили Достоєвський, там жив Пушкін і так далі. Тобто не те, що я кажу, що його не треба якось протидіяти, але треба якось нейтралізувати ці впливи. Тож я повністю погоджуюся зі своїми колегами, які кажуть, що це не тільки путінська війна, це ще й війна Пушкіна, Достоєвського, Булгакова та інших. І от що тут цікаво, що російський ідеолог путініст, вони чудово це розуміють. І розуміють це краще за західну інтелігенцію. І от тут також цікава цитата Михайла Петровського, який є директором такого дуже відомого музею Ермітаж у Санкт-Петербурзі. Він також є таким ярим власне прихильником президента Путіна, і от він нещодавно давав інтерв'ю і сказав, наші нещодавні виставки за кордоном – це такий собі потужний культурний наступ. Ну, якщо хочете, це спеціальна операція, яка багатьом не подобається, але ми йдемо, і ніхто не може завадити нашому наступу. Ну, розумієте, да, яка термінологія, яку спеціальну операцію він згадує, і він просто говорить про експорт російської культури як про спеціальну операцію. Він чудово розуміє, що воно таке. Він чудово розуміє про важливість, про можливість культури. І тут, на жаль, західна інтелігенція це не розуміє так добре, як той же Михайло Петровський. І отут треба розуміти його цитату, треба розуміти, що культура означає під час війни. Звичайно, я не закликаю до повної ізоляції російської культури, але я думаю, що під час війни от її треба, ну, відкласти, скажімо так, чи може заморозити, почекати.
А от після війни ми можемо відновити, переглянути, створити нові ієрархії, нові коментарії. Тобто велика робота, звичайно. І ми можемо розпочати підготовку до неї вже зараз. Але ми маємо бути дуже обережними. Ми маємо дуже чудово розуміти про цю третю силу. Бо вона, наче м'яка сила, вона допомагає жорстокій, жорстокій силі. Ну, тут і все про деколонізацію. І я загалом окреслив, що необхідно зробити, бо нам треба розвінчати ці імперіалістичні знання дуже обережно, поступово, на різних рівнях, у різних сферах, різними заходами. І на цьому я зупинюсь і буду готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас є, звичайно. Але я думаю, що таки наберуться запитання. Тож дуже дякую. Дуже дякую, докторе Рябчук. Можливо, ви тоді зупините презентацію свого екрану. Одну секундочку, я вибачаюсь, бо маю певні складнощі із одночасним виконанням кількох завдань. Тож дуже-дуже дякуємо за цю таку просвітницьку такий виступ, який безумовно сприяє і обговоренням. По-перше, тут і Тетяна Гринчак сказала, дякую за чудову презентацію і також за ті висновки Петро Кузик. Петро, може ви просто включите свій мікрофон та й поставите запитання, чи мені просто повторити запитання? А, ну добре, я тоді зачитаю запитання. Це перше запитання від Петра Кузика. Моє питання стосується вашої роботи про український постколоніалізм. Чи ви не могли б уточнити, коли та за яких умов Україна зрештою зможе подолати отакий стан? Ну, ви знаєте, я слідував за Марко Павлишиним, і от я використовував його термінологію, і, зокрема, і постколоніалізм. І, чесно кажучи, завжди в мене були сумніви про застосовності цього терміну, бо Україна не завершила свою постколоніальну війну, постколоніальну боротьбу. Я тоді стверджував, що ми маємо пам'ятати оцей постколоніалізм як такий бажаний стан, бажана ситуація. Нам треба досягти цього рівня свободу, коли ми не будемо опікуватися будь-якою боротьбою, коли всі ці питання на зразок колоніальних наративів, постколоніальних наративів вже в минулому для нас. А от вже відійшли в історію, чи там пройшли ідеологічні випробування, культурні випробування, і вже не, ну, там відійшли, скажімо так, в кращий світ. От, і, звичайно, я можу уявити собі ситуацію, бо є країни, які продовжують жити в таких ситуації, як Іспанія, бо вона переважною мірою вже здолала свої от наслідки громадянської війни, свої ці от суперечності, але тим не менш ще залишається певний шлях. Навіть Сполученим Штатам важко якось узгодити певні аспекти між Півднем та Північчю. Але то, звичайно, дуже таке бажане постколоніальне майбутнє. Ситуація от свободи і про те, що всі ці виклики в минулому залишалися в минулому. Це ще така собі складна постколоніальна боротьба. І ми маємо застосовувати антиколоніальні наративи, в той же час маємо розуміти небезпеки
віддзеркалювання колоніальних наративів, бо дуже часто антиколоніальні наративи, вони спрощені, вони як наче відображають дуже такий жорсткий колоніальний наратив, що підриває власне інтелектуальне обґрунтування таких наративів. Тож ми чудово маємо розуміти всі ці аспекти. І, власне, нещодавно я, власне, казав на користь такого українського гумору, на українських мемів, що ці українські меми набагато цікавіші за російські. Ну, напевно, тому, що українці мають більше свободи, бо російський гумор таким, знаєте, дуже-дуже дурнуватий. Як в журналі «Крокодил» це на радянський манер. Українці більш винахідливі, але є гумор, який схожий на російського. Знаєте, от знову ж таки віддзеркалення тих отих російських жартів. Тобто ми маємо також про це розуміти. Ми маємо чудово розуміти, що ця антиколоніальна стадія, от ми її не можемо перестрибнути. Ми маємо пройти, значить, через оцю війну, а після того проговорити про постколоніальний стан. Дуже дякую. Наталія Шульга, ви підняли руку, раді вас бачити, прошу вам слово. Тож, дуже дякую за організацію цієї чудової конференції. Пане Микола, моє питання, власне, стосується українського сьогодення у західних наукових колах. Бо ви згадували раніше, що, власне, саме поняття України, воно якось, знаєте, як забруднене протягом цих великих, протягом десятиліть через ось цю проросійську імперіалістичну освіту. То з вашої точки зору, якою має бути наша стратегія? От чекати до перемоги у війні, а після того проходити процес деколонізації, а вже після цього почати щось робити, ну, дуже серйозне, скажімо так, щодо присутності України у західних наукових колах, чи нам треба починати вже зараз, перед тим, як, принаймні, оці всі процеси будуть завершені. Не за рахунок відхилення російської культури чи російської мови от на Заході, а шляхом підкреслення чи там запровадження української мови у центрах славяністичних досліджень, у кафедрах, факультетах славяністичних, то яка ваша рекомендація? Чи нам треба зачекати, чи треба починати вже от зараз? Дуже-дуже дякую. Ну, коротка відповідь, звичайно, що нам треба робити це зараз, от прямо-прямо зараз. І ми наразі опинилися в дуже зручній ситуації, тому що маємо значне співчуття для України, є зацікавленість в Україні, відтоді для нас було б корисно просувати українознавство і відкидати ці імперіалістичні знання. Відтоді не маємо чекати, а робити все можливе для того, щоб скористатися цією ситуацією. З іншого боку, звісно, ми можемо очікувати, що після війни буде потужніша підтримка державних органів, неурядових організацій, які зараз зайняті іншими справами, м'яко кажучи. Тож, це може компенсувати неуникну втрату зацікавленості в Україні з часом, тому що, звісно, ця зацікавленість не може тривати вічно, і з часом вона спадатиме. Тому має компенсуватися більш системними інвестиціями та вкладами з боку уряду і неурядових спонсорів українознавства. Але починати треба зараз. Я лише хочу нагадати, що українці, власне, розпочали і вже досить давно. Пам'ятаю мемуари
спогади різноманітних українських науковців усіх поколінь з Заходу, які, власне, намагалися досягти визнання. Переважна більшість з них жили у світі, де українознавство взагалі не існувало, йому їм відмовляли, і вважалося дуже підозрілим. Таке собі захопленням чи навіть націоналізмом. І це дійсно було значною проблемою. Якщо поглянути на біографії видатних українських науковців усіх поколінь, усі вони робили свою кар'єру на якихось дотичних сферах, але не на українознавстві. Омелян Процак, власне, був орієнталістом. Він займався східними культурами та терапевтичними. Шевченко був візантологом, писав про Масарика і так далі. Тож усі вони, власне, навіть Луцький писав про, хоч і українську літературу, але переважно про радянську частину, частину радянських процесів, літературних процесів 30-х. Тож всі вони їм всім, власне, відмовляли у відповідному доступу до наукового кола. Їх штучним чином маргіналізували, їм треба було вижити. І це була дуже трагічна ситуація. Зараз, звісно, значно краще. Навіть з 91-го року ситуація покращилась, бо з'явилася країна. Країна є вже на мапах. Вона неуникно привабила все більше і більше молоді людей, не обов'язково українського походження. Я дуже радий, що є зараз багато іноземців, які задіяні у вивченні України, українознавстві з різних країн, від Америки до Японії, від Індії до Індонезії. Тож, насправді, це чудово і це дуже гарна можливість. У нас є певне саме минуле, до якого можна апелювати, бо пройшло 30 років, у нас є досвід, з'явилося нове покоління українських науковців на Заході, молодих чи вже й не таких молодих, насправді, але також українці зараз у центрі уваги. Нам треба на це покладатись, нам треба дуже активно бути задіяними в процесі. Дуже дякую, я лише зазначу, що у нас залишається приблизно 12 хвилин. Але залишається як мінімум три запитання. Я дуже сподіваюся, що всі запитання ще встигнуть прозвучати, бо ця розмова насправді дуже важлива. Професоре Рассел Валентіно, прошу. Вітаю, дуже дякую, справді фантастична презентація. І у мене для вас є запитання. Центральне положення наукового дискурсу було чути, власне, у вашій презентації важливість написання історичних підручників, так само, як і вивчення мови і наукових досліджень. Але мені цікаво, чи справді, як би це назвати, це явище асоціації з імперськими знаннями не змінилося? Чи воно завжди корінилося у дещо іншій частині суспільства, так би мовити, на краях, на гранях наукових кіл? От ви згадували New York Review of Books. Це дуже найпопулярніше таке собі видання огляду книг, хоча науковці туди і пишуть, але зовсім не обов'язково вони туди пишуть наукові роботи. Це знову ж такі собі граничні роботи. А потім ми спускаємося ще до представництва поп-культури. І тоді я би дуже хотів, вони стали більш науковими, тому що тоді я зможу на них повпливати, я зможу тоді втрутитися у цей процес. І популярне представництво, особливо розвинуте за покоління холодної війни, настільки, власне, проникає зараз не лише для того, щоб замістити СРСР Росією, бо зазвичай це і є той самий демонізований образ ворога у телесеріалах, але також несе такі припущення, що інших аспектів СРСР за ті роки і не існує. І, відповідно, всі решта країни, про які ви згадували, також нібито і не існують. І я тепер можу побачити, можу помітити, що це не так, можу написати листа. Але мій статус як науковця в цьому випадку не сильно допоможе. Вони мають власну, так би мовити, бізнес-модель. У цьому випадку мені цікаво, як нам втрутитись у цей процес? Може, у вас є певні ідеї? І також цікаво, чи ви бачите цей
що ця тема вже змістилася певною термінів, які були взяті з парадигми імперських знань. Ну, я би хотів бути сповненим оптимізму щодо цієї теми. З одного боку, я визнаю, що, звичайно, є певна прогалина, і цю прогалину завжди існує між професійними, високоякісними, високого рівня знаннями, а також науковими журналами, де є певний контроль якості, та популярними знаннями, які зазвичай спрощують теми, які використовують, експлуатують переваги різноманітних стереотипів, а також ментальний шок. Тож цієї прогалини не уникнути. Але з іншого боку, я би хотів розуміти, що ці дві культури мають бути взаємопов'язані, незважаючи на всі ці прогалини і розколи. Вони поєднані і, звісно, проникають одна в одну. Тож, якщо ми розвинемо, встановимо гарні, високоякісні наукові знання і повністю позбудемося цих залишків імперських знань, тоді, звичайно, це повпливає повільно, але послідовно повпливає на всі решта рівні знань. Навіть на поп-культуру. Радикально все не зміниться, але принаймні буде менше і менше таких собі зручних дурниць, які люди вимовляють. Сьогодні, як я спостерігаю, неприйнятно писати про Київську Росію у наукових журналах. Я не бачу цих формул у серйозних наукових роботах. Тобто цього вже позбулися. Врешті це зникло із будь-яких, наприклад, основних наукових публікацій. Але це має також спуститися і нижче, спуститися до масової культури, до газет. Тому що журналісти – це наші студенти, вони слухають професорів і професорок, вони набувають своїх знань у професорів. І на додачу також, крім всього світу, від нас. Звісно, нам треба починати з науковців. Це дуже вузьке коло, розумію, може не дуже впливове. Немає прямого впливу на голівудські стрічки. Але у впливі є інші професіонали, політики, журналісти, які дослухаються до професорів. Тож крок за кроком. Я хотів би вірити у цей еволюційний розвиток. Можливо, це наївне сподівання, але що ми ще можемо зробити? Дякую. У мене є гарні новини. Я антрополог, а не математик. І, відповідно, я неправильно порахувала час, скільки нам залишилося. Я дуже рада сказати, що у нас приблизно 17 ще хвилин. Просто фантастика. Тож, тоді я зачитаю запитання з чату, а тоді, пані Людмило, звернемось до вас. Запитання з чату від Ольги Філіпової. Пане Миколо, ви згадували про виробництво знань про Україну у виконанні дослідників та в особливості західних дослідників. І ці знання сформували сприйняття України як розділеної країни. Тоді моє запитання. Як ви оцілюєте внесок вашої концепції двох Україн по відношенню до цього сприйняття про розкол України? Це перше запитання. І друге. Що ви думаєте про соціальну відповідальність, власне, інтелектуалів та публіцистів? Яке, власне, це запитання, власне, є продовженням, я так думаю, запитання професора Валентіно. Прошу. Дуже складне запитання через те, що мої погляди змінилися з часом. Але я певен, що з початку 2000-х у мене більш-менш послідовний і цілісний погляд так званих двох Україн. Хоча і раніше, звісно, були певні крайнощі. Вони були надто наївними, надто оптимістичним поглядом в розвитку, так би мовити, надолуження згаяного з радянської України. І, відповідно, це надолуження і модернізація не відбулися у плані національної ідентичності. І, можливо, тоді моя реакція на це розчарування, на цей гнів, спровокувало мене написати протилежні думки, дуже песимістичні погляди щодо інших значних відмінностей цих двох різних регіонів, двох цивілізаційних підходів. Але з часом, частково через
власні свої книги частково через критику своїх друзів. Спочатку 2000-х я вважаю, що в мене з'явився більш збалансований погляд. Я так розумію, що нам треба говорити про Україну не лише у плані справжніх існуючих регіонів, але перш за все про два різних проєкти у плані саме веберські ідеальні типи. Два ідеальних типи, як Макс Вебер колись відзначав, які не існують у реальності, але створюють певну структуру задля аналізу. Ми можемо порівняти справжні явища із цими ідеальними типами і різновидами, що допомагає нам їх проаналізувати. У цьому відношенні так це спрацьовує. У нас два є різних проєкти. Україна із самого початку, що з'явилася як незалежна держава, була, власне, переслідувала ці два проєкти, і всі політичні пертурбації були про ту чи іншу модель майбутнього. То, що ми недооцінили і неправильно зрозуміли, особливо не зрозуміли іноземці, що я намагаюсь пояснити своїми інтелектуальними суперечками, що Україна, навіть хоча є два різних проєкти, обидві з них є Україною. Тож питання тут не Україна проти, наприклад, російсько-центричним проєктом, а це дві різних моделі, два різних різновиди, два різних способи бути Україною. Центрально-європейська модель, яка слідує Балтійському шляху, посткомуністичному іноді, і західнослов'янському, євразійському, це Росія, Білорусь, Казахстан, що також був українським шляхом, але неоднозначним. Тобто ментально цей був розподіл між саме західним вибором та євразійським двоїстим підходом. Це такий собі був інфантильний іноді, наївний підхід, сподівання об'єднати, скомбінувати належність до цих двох світів. Путін переконав багатьох з цих людей, що це взагалі неможливо. Багато хто так вважали з 2014 року, і зараз ми бачимо, власне, кінець цій наївності, цій двоїстості. Не можна бути і тим, і тим. Треба обирати. Подобається вам чи ні, але не можна бути і в ЄС, і водночас слідувати гарним стосункам із путінською Москвою. Ось такі рішення треба рішуче приймати. Тож, я часто говорив про кореляцію, бо, звісно, є значна кореляція між цими двома проєктами і усіма рештою факторами, такі як регіони, мови, етнічне походження, вікова категорія, освіта. Усі ці фактори корелюють із імовірністю, вищою чи нижчою імовірністю підтримки того чи іншого проєкту. Але це не, власне, саме причинно-наслідковий зв'язок. Це саме кореляція. Якби був причинно-наслідковий, тоді ми були такі самі, як в Боснії і Косово. Тоді б це був дійсно розкол і розподіл. В Україні це кореляція. Тобто так, є вища ймовірність, що людина, наприклад, яка живе у Донецьку, говорить російською, більш ймовірно, що ця людина буде більш схильна до Росії. Але це лише ймовірність, не більше того, і навпаки. Тож, завдяки цьому Україна стає дуже стабільною, тому що ви можете знайти різних людей у різних групах. Ця кореляція спрацьовує в обох напрямках. Ви не можете уявити, наприклад, у Боснії сербів, які відстоювали би і обирали би, підтримували би Сербію у цій війні. Тому що це була, власне, громадянська війна, а тут не громадянська війна. Бо є багато російськомовних людей, які за Україну через політичні переконання, через свою відданість. Тож, насправді, дуже значно складніший цей випадок. Нам треба пам'ятати і розрізняти цю кореляцію і причинно-наслідковий зв'язок. Дякую. А тепер запитання пані Людмили, прошу. Дякую за можливість задати запитання і дуже дякую за промову. Я би хотіла спитати про російських лібералів, чи так званих хороших русських. Як ви оцінюєте це явище і
бо дехто з них стверджує, що вони проти путінської політики, але мають все одно імперське світогляд. Вони за Україну працюють, на Україну чи проти України? Я не дуже відслідковую твердження, власне, я не дуже переживаю через їхні слова. На мою думку, це такі собі маргінальні групи, щоб вони не казали, не так важливо, тому що у них немає впливу в Росії. У них є певний вплив на Заході, дуже перебільшений насправді, тому що їх все одно уявляють як представників того, чим вони не є. Тож, якщо чесно, мені байдуже. Але як людина раціональна, я певен, що будь-хто, хто не проти нас, той за нас. Я не приймаю цей большевістський підхід протилежний, що хто не з нами, той проти нас. Ні. Хтось може бути і не з нами, але якщо вони не проти нас, це теж добре. Тож я швидше підтримую ширшу коаліцію усіх людей, хто проти Путіна. І це вже гаразд. Принаймні, вони можуть бути у певній собі такій ситуативній обізнаності. Але з іншого боку, нам треба розуміти, що вони не важливі, вони не відіграють, чи відіграють дуже малу, обмежену роль. Я вважаю їм добра, хай собі виживуть, не потраплять за грати і все, але нам треба розуміти, що в них дуже обмежений вплив. Доля України вирішується в Україні, перш за все, саме в Україні. Тож, хай собі будуть. Дехто з них хороші люди, насправді. Я декого із них знаю, навіть особисто. Досить приємні люди. Але поки вони не представляють Росію, поки вони представляють лише себе, немає цього X, Y і так далі, тоді ми можемо з ними спілкуватись, можемо обговорювати, спілкуватись. Але з інша справа, коли їх представляють як представників саме Росії. Офіційно чи неофіційно, путінської Росії чи іншої Росії. Я, власне, в обох випадках не хотів би говорити з будь-якими представниками будь-якої Росії, лише з конкретними людьми. Дякую. Я скористаюсь можливістю і зачитаю кілька подяки з чату. Світлана Малихіна сказала: шановний професоре Рябчук, дякую за вашу презентацію, що надихає нас сьогодні. Також дякую за ваші роки досліджень, глибину розуміння українського суспільства і вашу здатність представити тему настільки цікавим чином. Дякую, пані Світлано. Далі у нас є також кілька слів Енні Фішер. На додачу до подяки професора Рябчука за його відмінну промову і розумні спрямування. Дякую спікерам та організаторам конференції за те, що ці презентації доступні обома мовами – українською та англійською. Дякуємо нашим відмінним і працьовитим перекладачам. Дуже з цим погоджуюся і дякую також нашим двом перекладачам – Андрію та Юрію, які сьогодні добре працюють. І далі Андрій Посунько. Можливо, ви хотіли би увімкнути мікрофон, пане Андрію, і вербалізувати, озвучити свою цитату. Well, again, it's black humor, знову ж таки, but це it's чорний wartime гумор. Humor. Але And це гумор військового часу. In current Ukrainian, contemporary Ukrainian, сучасних українських мов, хороший русський – це ефемізм російських жертв, тобто солдатів, вже загиблих з боку Росії. Так, тут коментарі зайві. Дякую за це. Так, безумовно. Ну що ж, у нас лишилося 5 хвилинок. Це час для запитань, для коментарів, можливо, якихось доповнень. Що ж, ми мали можливість поспілкуватися з нашим шановним професором Рябчуком. Ну що ж, Наталя Шуга, прошу. Ну, я власне, хотіла скористатися можливістю, якщо вже вийшла така можливість поставити запитання, але
Дійсно, є чимало запитання до системи освіти. Причому не тільки до української системи освіти, яка має, власне, відігравати дуже важливу роль у цьому постколоніальному житті. І от який ваш прогноз? Чи зможемо ми залучити чи повернути всіх тих освітян, які зараз виїхали за межі України, всіх тих дітей, школярів, які зараз навчаються в Європейському Союзі, повернутися та ще й разом із батьками, разом із досвідом тих батьків, аби вони впливали на переосмислення освіти, якщо не говорити про реформу освіти, бо я багато років приділила цьому питанню. І, власне, також, що ви думаєте про діаспору, інтелігенцію нашу українську, яка може і не повернеться, але нам треба якось співпрацювати з ними над усіма тими трансформаційними процесами. Бо, знаєте, як це мій біль, це моє натхнення. Дякую, дякую дуже. Що ж, дякую. Знову ж таки, дуже слушне, складне запитання, і, напевно, йому варто присвятити окрему панель, якщо не конференцію, що робити із освітою, із наукою, із вихованням. І, знаєте, в мене таке, знаєте, двозначне бачення, бо я чудово розумію, що це не може не трапитись, що ми живемо в глобальному світі, люди постійно пересуваються. Але я думаю, що наразі це корисно, тому що українці мають можливість навчитися чогось за кордоном, набути якогось західного знання, почитати західні книжки, налагодити якісь зв'язки, і це корисно. І також це добре, тому що вони заповнять оці прогалини відсутності знань про Україну. Ну, якщо не всі прогалини, то принаймні частину. Важливо, що вони будуть приймати участь в якихось семінарах, щось можуть викладати, виконувати якусь освітню роль, просвітницьку, може, роль. Тож, це якби позитивна сторона. А тепер, чи вони повернуться, це велике питання. І не стільки воно стосується освіти в Україні, скільки взагалі України. Бо вони мають прагнути повернутись. І, напевно, таки вони хотіли б повернутися. Але, з іншого боку, треба розуміти, що не всі вони повернуться. І чим довше вони будуть знаходитись за кордоном, тим менше вони прагнутимуть повернутися. Бо хтось знайде роботу, оселиться, знайде помешкання, і, власне, їм буде складніше повертатись. Можливо, частина людей повернеться, частина – ні. Але ті, хто повернуться, вони привезуть з собою нові знання, новий досвід. І оце може, скажімо так, підняти такий загальний рівень по Україні, принаймні, я сподіваюся. І я думаю, що така загальна відкритість, от така динаміка, вона працюватиме в обидві сторони. І люди будуть подорожувати, викладати щось за кордоном, на Заході. Моя донька наразі викладає в Парижі, але вона читає семінари і в Києво-Могилянській академії. І вона дійсно дуже поважно відноситься до викладання в Україні. І вона не одна, є чимало молодих вчених на зразок неї. От що важливо в цій ситуації, що корисно в цій ситуації, оця відкритість, вона створює такі змагання. І для старих освітніх закладів, оцих
динозаврів освітнього сектору. Бо вони чудово розуміють, що вони або реформуються, або будуть відмирати. Бо ані університети, ані інші там інститути, вони не мають монополії. От. Бо молоді вчені можуть чудово розуміти, що вони можуть якось перейти в інші установи або взагалі поїхати в закордонні установи. І це, до речі, якраз стимулює вивчення мови і так далі. І дуже добре, якщо люди зможуть, власне, поїхати, ну, принаймні, на певний період часу за кордонами. Я б дуже радив. І є чимало програм, зокрема, програм студентського обміну. Це дуже корисно. Це, власне, корисно було ще із стародавніх часів, коли студенти подорожували. То хай воно так і буде для України. То йому, я думаю, що є тут позитивні і негативні сторони даного процесу, і треба просто його якось розвивати і користуватися цими позитивними сторонами і, власне, применшувати чи там долати якісь негативні сторони цього процесу. Ото й все. Що ж, доктор Рябчук, дякую за те, що поділилися вашими думками сьогодні з нами. Дійсно, була дуже-дуже чудова промова і розмова, яка слідувала за нею. І ми будемо ще згадувати про це і сьогодні, і завтра. Настав час невеличкої перерви, тож ми повернемося у 18-й годині за Києвом. Це і для в наступної панелі. Наступна панель в нас буде на тему, що українського в українській літературі. Тож, дуже сподіваюся, що всі ви зможете зачекати і доєднатися до нас на наступній панелі, яка відбудеться буквально за 13 хвилин. Ще раз дякуємо доктору Рябчук, що доєдналися до нас. Дякуємо.